Недавно был вечер Сергея Лысецкого, тоже у нас было там очень много запрошенных и кинематографистов, такой вот душевный вот человек рассказывал именно о кинотеатре «Лира», он там вырос недалеко, приходил туда. Ну, то есть это интересно, мы всех приглашаем туда, там действительно такая камерная обстановка. Если появляются новые фильмы, конечно, мы тоже пытаемся сделать свои премьеры, так как там не очень большая локация, поэтому там громких премьер нам не удается делать. Але, власне, такі на такі будемо чекати, і не тільки в кінотеатрі «Ліра». Ми дякуємо вам, що завітали сьогодні до нас. Я ж нагадаю, що про столичні комунальні кінотеатри, їхній нинішній стан та перспективи розвитку в майбутньому ми говорили з Ларисою Зубенко, заступником директора комунального підприємства «Київкінофільм». Стрілки ж нашого студійного годинника показують вже 8 ранку, а це означає, що добіркою свіжої інформації готова поділитися Юлія Боднар, отож далі їй слово. Мої вітання. На годиннику маємо 8. Отже, прийшов час дізнатися порцію свіжої та актуальної інформації. Почнемо із подій на сході країни. Упродовж минулої доби бойовики незаконних збройних формувань 29 разів обстріляли позиції сил АТО. Російські найманці відкривали вогонь по наших позиціях поблизу Мар'їнки зі 120 та 82-міліметрових мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Також там працював ворожий снайпер. Неспокійно було й в районі Авдіївки. Противник вів вогонь по наших укріпленнях з мінометів калібру 82 міліметри. Опорні пункти сил АТО на підступах до Луганського та Зайцевого, що на Горлівсько-Світлодарській дузі, бойовики обстріляли з великокаліберних кулеметів та автоматичних станкових гранатометів, інформують у штабі АТО. Сьогодні відбудеться засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй у зв'язку із погіршенням безпекової ситуації на сході України та невиконанням Росією мінських домовленостей. Про це повідомив президент Петро Порошенко. Він також зазначив, що дав інструкції заступнику міністра закордонних справ довести до міжнародного співтовариства останню інформацію про злочинні дії окупантів на Донбасі та щодо заборони діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу. Нагадаю, 26 квітня так званий Верховний суд окупованого Криму визнав Меджліс екстремістською організацією і заборонив його діяльність на території півострову. Кабінет міністрів встановив єдину ціну на газ для населення, тож ціна кубів газу з урахуванням усіх тарифів ПДФ і транспортування коштуватиме 6879 гривень замість нинішніх майже 7200. Однак уряд скасував так звану соціальну норму, яка діяла минулого опалювального сезону, коли за 1200 кубометрів населення платило по 3,60 за куб. Водночас прем'єр Володимир Гройсман запевнив, що незаможні громадяни не постраждають від підвищення, адже система субсидій зберігається. Уряд вважає, що зміна тарифів на газ до обґрунтованого рівня зруйнує корупційні схеми у паливній галузі. Ми поставили крапку в будь-яких корупційних оборудках, які були в різності ціни, коли з одного боку списували газ на населення організації, а продавали його задорого для промисловості і так далі. Тобто і цей крок наш, він буде абсолютно антикорупційним. Ви ж розумієте, що пільговий, так би мовити, газ, він компенсувався з державного бюджету. Кому? Імпортерам. Ми сьогодні говоримо про те, що буде адресна допомога українському громадянину, який потребує соціального захисту. Ми все зробимо для того, щоб люди не постраждали від цього. Також міністри схвалили законопроекти, які з 1 травня скасовують оподаткування пенсії і збільшують з 1 грудня соцстандарти на 10% замість раніше пропонованих 6%. Тепер їх має ухвалити парламент. До кінця року в Україні встановлять ще 1 мільйон лічильників на газ. Про це повідомила перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі Юлія Ковалів. А впродовж 3 років, за словами чиновниці, газові лічильники будуть у кожній українській оселі. Встановлюватимуть їх за кошти, які входять у рахунок за газопостачання. До слова, нині в Україні газом користується близько 13 мільйонів родин, із них уже 10 мільйонів мають газові лічильники.
У столиці майже три десятки цвинтарів. Їх гарно прибрати перед поминальними днями мають кожен із них. Таке доручення дав київський мер комунальним службам. Подбає міська влада і про комфортне перевезення людей до кладовищ. Окреме доручення від мера керівництво одного з найстаріших цвинтарів столиці. Під час інспекції Лук'янівського заповідника мер попросив приділити особливу увагу найбільш занедбаним місцям поховання, які мають стати взірцем чистоти і порядку. І з повторним візитом мер пообіцяв навідатися за місяць. Дав завдання Київпространству, щоб забезпечити додаткові рейси автобусів, щоб медичне обслуговування було, біля кладовищ були скори. Ну і ключове наше завдання також, щоб була чистота, порядок і виглядало все нормально, красиво і ні в якому разі не було сміття. Фармацевтика, легка промисловість та поліграфія. Представників столичного бізнесу відзначили за успіхи на міжнародному ринку. Експортерами року стали 14 підприємств. У столичній мерії зазначають, експорт товарів – свідчення їх високої якості і європейських стандартів. Тим часом у Київській торгово-промисловій палаті наголошують, будь-яка підтримка експортерів зараз вкрай важлива, адже їм доводиться практично виживати, підлаштовуючись під нові умови. Утім, за оцінками європейських експертів, про поліпшення ситуації говорити поки зарано, адже на 70% спад експорту обумовила війна на сході України. Експорт за останні два роки він впав. Для того є об'єктивні причини. Це, по-перше, це зниження цін на ті товари, які були завжди пріоритетними для України. Це метал, зернові культури. Питання експорту – це питання національної безпеки. Це головна сила, що модернізує всі внутрішнє виробництво. Ми розуміємо, що є експортні бар'єри, які необхідно подолати. Не завжди нас хочуть пускати на зовнішні ринки, але на те ми і, як кажуть українці, щоб робити все, що в наших силах. Якою повинна бути сучасна сім'я? Про це два дні поспіль говоритимуть міжнародні та вітчизняні фахівці на першій міжнародній науково-практичній конференції «Сучасна сім'я. Профілактика ризикованої поведінки». На думку експертів, сьогодення диктує шалений ритм життя, але батькам потрібно приділяти більше уваги своїм дітям, аби убезпечити їх від проявів жорстокості та насилля. Як зазначила заступниця голови КМДА Ганна Старостенко, у Києві має бути нульова терпимість до проявів насилля стосовно дітей. І тому Київська міська адміністрація на сьогодні сфокусувалася саме в реалізації своєї гуманітарної політики на створення максимальних умов безпеки і комфортного перебування дітей як в сім'ї, в сімейних формах виховання, так і, звичайно, в наших навчальних закладах. Замість дипломатів та паперів – граблі та лопати. Представники американського посольства разом з учнями та викладачами одного зі столичних ліцеїв вийшли на толоку до парку Нивки. Після розподілу обов'язків гуртом взялись наводити лад у зоні відпочинку. Одні прибирали листя та сміття, інші підкопували землю для майбутнього висадження дерев. Як зазначили учасники процесу, до благоустрою столиці одразу ж долучаються, щойно настає весна. В цьому році це вже наш третій вихід сюди, так, в принципі, погода вже дозволяє, і якби це таке дійство, яке викликає ажіотаж, якби зацікавлення учнів. Тут не треба змушувати, вони, в принципі, самі щасно на це погоджуються. Я доволен, що прийшли сюди, а не пішли працювати куди-то в інше місце, тому що тут свіжий воздух, якби зелень, дуже добре, комфортно. Вибираюсь доволі часто в останнє час, особливо. Парк Нивки – один з найгарніших у Києві. І це ще одна нагода відвідати його. Мені дуже приємно, що цього року не лише представники посольства долучились до благоустрою, а й учні одного зі столичних ліцеїв. І це чудовий приклад допомоги молодого покоління українців, які намагаються зробити свою країну кращою. Сезон фонтанів відкрили у зеленому господарстві Подільського району. У тестовому режимі запрацював перший водограй на Контрактовій площі. Наступним стане фонтан «Самсон», а потім ще один у Коренівському парку. Наразі перевіряють роботу насосного та електрообладнання. У повноцінному режимі водограї працюватимуть з 1 травня і до кінця жовтня. Всі фонтани ми плануємо запустити до 1 травня. Значить, щоб запустити їх, треба зняти щити, помити фонтан, потім поставити на місце насосне обладнання, форсунки, додати реагенти у воду. Цей фонтан ми запустили 2 дні тому, але він наразі працює в тестовому режимі, тому що вийшов з ладу один насос.
Ось такими були новини цієї години. Більше обіцяю із задоволенням розповісти рівно о 9:00. Ну а просто зараз своїм гарним настроєм і переконана такими ж новинами готові ділитися Настя та Влад. І будемо це робити із величезним задоволенням, Юлі. І з величезним задоволенням тобі дякуємо за добірку свіжої інформації. Власне, не будемо довго затримувати і чекатимемо тебе з такою ж о 9:00. Обіцяю повернутися з актуальною інформацією менше, ніж за годину. Ну, а ми з Владом розпочинаємо нову ефірну годину. Вона буде сповнена позитивом, а також цікавою інформацією. Найближчим часом ви дізнаєтеся про таке. Отже, про температурні рекорди минулих 120 років та показники на день сьогоднішній традиційно у нашому достовірному прогнозі. Сьогодні поціновувачі двоколісного транспорту проведуть акцію велосипедом на роботу. Усі деталі під час прямого включення Андрія Нєшина. Ну, а незабаром до нас завітає Наталія Борот-Канич, кандидат історичних наук, співробітник Державного космічного агентства України. З нею поговоримо про розвиток космонавтики в нашій державі. Отже, буде неодмінно цікаво. Ми вас у цьому запевняємо і радимо не перемикати. 28 квітня столиця обирає для поїздки на роботу зручний та екологічний вид транспорту – велосипед. Київські поціновувачі двоколісного всіх закликають долучитися. У провідних європейських містах велосипедний сезон ніколи не закривається. Навіть у таких країнах, як Норвегія, Фінляндія і Швеція, ним користуються увесь рік. А якщо зважити, що у Києві весна, прекрасна погода, то ровер просто ідеальний транспорт. Ось більш детально про цю акцію нам вже готовий розповісти на журналіст Андрій Нєшин. Він з нами вже на прямому зв'язку. Андрію, раді тебе вітати знову. Розповідай, де сьогодні, власне, будуть збиратися велосипедисти і чи є в них, до речі, визначений якийсь маршрут? Вітаю, студія. Доброго ранку, кияни. Наразі я перебуваю у самому серці нашої столиці, на Майдані Незалежності. Тут, біля Ляцьких воріт, зібралося близько 20 велосипедистів, може й більше, щоб таким чином доїхати на роботу. Але більш детально про цю чудову акцію нам розкаже організатор цього проєкту Марина Блуча. І як ви зараз бачите, от я зараз перебуваю теж на велосипеді, тому я думаю, що на канал я приїду сьогодні на велосипеді. А про акцію нам розкаже пані Марина. Доброго ранку. Сьогодні 28 квітня, весняний день велосипедом на роботу. І на Майдан насправді з'їжджаються 7 організованих колон з 7 районів Києва. І ті велосипедисти, яких ми бачимо зараз на Майдані, це далеко не всі, хто їде зараз на Майдан. І тим більше далеко не всі, хто їздять на велосипедом на роботу в Києві, тому що дехто працює на Лівому березі і не доїжджає до Майдану. Організатором акції є не особисто я, а Асоціація велосипедистів Києва. Це громадська організація, яка працює над тим, щоб Київ став комфортним та безпечним містом для тих, хто хоче їздити на велосипеді. Пані Марино, скажіть, чи змогли ви зробити, можливо, певний моніторинг і простежити динаміку? Відтоді, як ви почали влаштовувати ось такі акції велосипедом на роботу, чи збільшилася кількість охочих саме таким чином добиратися з дому на свою роботу або десь у справах? Так, Асоціація велосипедистів, вона навіть проводить підрахунки велосипедистів щороку двічі, у вересні і в травні. Найближче буде 18 травня. І статистика показує, що щороку в Києві велосипедистів стає більше. Якщо говорити саме про цю акцію велосипедом на роботу, то вона в Києві проходить вп'яте, і з кожним разом до неї доєднується все більше людей. На одній з минулих акцій, не зимові, а в теплу пору року, було 500 людей. Але, звісно, що це далеко не всі, хто їздить велосипедом, тому що не всім зручно на 8 їхати на Майдан. Багато хто їде безпосередньо прямо на роботу. Ну що ж, дякуємо вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. І, власне, дякуємо нашому журналістові Андрію Нєшину, котрий розповів про акцію велосипедом на роботі. Отже, всім поціновувачам двоколісного транспорту і екотранспорту радимо долучатися і дійсно отримувати задоволення, адже на дворі така гарна погода і дійсно провести час цей, що, скажімо, замість метро, маршруток або ще якогось транспорту на велосипеді на роботу досить корисно. Ну, і, власне, у нас сьогодні вже 28 квітня, лічені дні залишаються до Великодня. Щодня говоримо про це свято, щодня якимось чином торкаємося цієї тематики. До речі, Влади, ти вже почав готуватися. Хоча б, ну, якимось чином. Я розумію, що робочий тиждень, але врешті. Ну, ось врешті і почав готуватися тут в студії. До нас і етнограф приходила. І що ми робили?
Вінок. Робили у студії. Ось отак і долучився. Це максимум. Я зрозуміла. Але зазвичай до Великодня, особливо люди, представники старшого покоління, вони готуються завчасно. І так було в усі часи. Зокрема, на межі 19 і 20 століття у Києві у ці дні йшла жвава торгівля в магазинах. Їхні власники змагалися, у кого кращою буде вітрина. На багатьох великими літерами повідомлялося про різного роду розпродажі.